Потрапивши до резиденції Віктора Януковича, британський репортер-міжнародник ніяк не може збагнути, навіщо біглому власнику знадобився приватний зоопарк зі страусами та антилопами Кана, які знаходяться на межі зникнення. Ну, гаразд, я ще міг би зрозуміти, навіщо президенту були потрібні помпезні хороми, штучні озера на Ганку та армія охорони. Але утримувати особистий зоопарк? Та ще й за цим? Та виявляється, Янукович сподівався, що дикі тварини повернуть йому молодість. З антилопи Кана щодоби можна надоїти 200 грамів неймовірно жирного молока, смак якого викликає відразу. До 18% жира, тобто це фактично корові слідки. Та за легендою, огидне на смак молоко має ледь не магічні властивості. Молоко обладає общим укріпляючим, омолажуючим свойством, що, звісно, повищає потенцію. Аби щоденно забезпечувати Януковича молоком диких тварин, дитинча антилопи назавжди розлучали з матір'ю, а небезпечну рогату тварину щоразу заганяли у спеціальне приміщення для доїння та ретельно затискали з усіх боків. Це устройство для дойки антилопка. Значит, антилопа предварительно насыпалась какое-то зерно, которое она любит лакомство. Вот для нее антилопа заводилась с этой стороны спокойно, чтобы она не нервировала, фиксировалась, поджимался немножко стеночка, чтобы она не могла развернуться. Доярка открывала здесь специальный люк. І тихонечко уговорює її спокійно доїла. Професійний сексопатолог стверджує, жодне молоко у світі не відновлює втрачену потенцію. А отже, хтось навмисно вів оману Януковича казками про чудодійні властивості молока диких тварин. Мені цікаво, хто з докторів це сказав. Він сам пробував те молоко пити. Сюди знаходяться якісь авантюристи, які говорять, вот она, панацея, вот ее возьмите, вот это вот съешьте вот это будет самое лучшее. Виявляється, молочні продукти і справді можуть продовжувати життя. Однак омолоджує не саме молоко, а бактерії, які в ньому живуть. У 80-х американські та радянські геронтологи дослідили кожну деталь життєдіяльності абхазських довгожителів. Ретельно вивчили навіть екскременти горців. І саме там виявили унікальну бактерію, здатну продовжувати життя. А на початку 90-х великий датський виробник молочних продуктів придбав ліцензію на виробництво супер-йогуртів з цією культурою. Звісно, реклама не інформувала покупців, у який спосіб отримано дивобактерію. Ми там виселили із кишечника довгожителі молочну кислу паличку, которая адаптирована к кишечнику. Эти штаммы в дальнейшем изучали и на их основании создали специальную закваску. Действительно, натуральный продукт, натуральный состав снижал уровень холестерина в крови, снижал уровень сахара в крови, улучшал состояние костной ткани. Виявляється, саме крихітна бактерія забезпечувала дивовижну міцність кісток абхазьких горців. У них очень крепкий скелет. Очень мощный. Вот сейчас остеохондроз, современный человек, это что-то страшное сейчас. А у них такой скелет, ну это как неандертальцы. За умовами продажу ліцензії Україна впродовж 20 років не мала права виробляти продукцію з бактерією, вилученою в абхазьких довгожителів. І лише у 2014-му молодильна закваска потрапила до складу українських молочних продуктів.